Ці вибори пройшли, на мою думку, досить таки з порушеннями. Використання, вперше, використання адмінресурсу провладного кандидата народного депутата. Приклад, будь ласка, приклад. 13 числа був на зустрічі у Хижах із виборцями. Пообіцяв зробити, провести дітям водичку. Я згідний, все дуже добре. Все супер, треба було це зробити ще раніше. Да? 15 числа Олег Вікторович Любимов виставляє першим пунктом на сесії обіцянки даного кандидата народного депутата. Це вже є. Ну як, на ваш погляд, це використання адмінресурсу? Це пряме використання адмінресурсу. Так само було по попередньому пакету рішень районної ради. Та ж сама схема. Поїздка, обіцянки, ставили на голосування і приймалися рішення по виділенню цих коштів під ці обіцянки. Все. А так, сам в день виборів, я би не сказав, не було ні розносу грошей, як раніше, ні каруселі вже не було. І бачимо, вже зараз бачимо, явка невелика. Це реальна явка є. Людей, які дійсно активні і хто йде і голосує. От тепер ми бачимо реальну явку. Ну, буде якийсь мати вплив той факт, що був використаний адмінресурс, або не був. Дозріли люди, чи не дозріли приймати рішення, не дивлячись ні на які подачки. Ну, то є дійсно подачки. Влада повинна працювати постійно, вона не повинна працювати перед виборами. А в нас виходить, вибори йдуть, давайте все роздамо людям, роздамо тепер якраз. І гроші фактично в бюджеті акумулювалися до цих виборів, щоб викинути перед виборами і показати, от ми такі хороші, да? Як би не склалися зараз дані вибори, як би вони не склалися, я буду і далі продовжувати свою роботу в плані волонтерській діяльності, в роботі самооборони буду продовжувати. Нас чекає реорганізація самооборони в Виноградівському районі. Це вже було на останніх зборах прийнято рішення.